Сотні одеситів прийшли до головного управління Служби безпеки України в Одеській області, аби висловити свою позицію щодо вчорашніх обшуків в офісі екснардепа Дмитра Голубова. Нагадаю, під час обшуків знайшли документацію, схожу на заповнені бюлетені для другого туру мерських виборів. Щоправда, колір псевдобюлетенів суттєво відрізнявся від справжніх екземплярів. На думку політика та його прибічників, це провокація, яку організувала міська влада. Таким чином, мерія, за словами Дмитра Голубова, передала йому вітання за підтримку суперника мера на выборах Миколи Скорика. Они не смогли его снять по суду, так они начинают подбрасывать какие-то газеты, бумаги его сторонникам. Они пошли ва-банк. Они видят, что Скорик сегодня выигрывает. Они перепугались, что я рассылаю письма в его поддержку. У них истерика от того, что люди переходят на сторону Скорикова, его поддерживают, потому что он за ним реальные дела, за ним реальная работа. Люди это видят и знают. У свою чергу лідеру одеської організації партії «Опозиційна платформа за життя» Миколі Скорику вдалося зайти у будівлю управління Служби безпеки України в Одеській області та поспілкуватися з його керівництвом. Очільник управління пообіцяв розібратись у цьому інциденті. Состоявся очень конструктивний діалог. Результат этого діалога следующий, що служба безпеки буде абсолютно объективно, во всяком случае, такое обещание мы сегодня получили, разбираться в том инциденте, который произошел вчера. И будет действовать, по словам начальника, абсолютно непредвзято. Мне очень хочется в это верить, и мы со своей стороны готовы на конструктив, потому что главная наша задача – это обеспечение совместно честных, нормальных, спокойных для Одессы выборов. Нагадаю, що вже цієї неділі, 15 листопада, відбудеться другий тур виборів мера Одеси. Зазначу, що в деяких обласних центрах другий тур мерських виборів відбудеться 22 листопада.